Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Не признавайтесь, що беру. Да, это как бы это капец, как стыдно, зашкварно звучит, но лучше не признаваться, чем получить по морде. Зневага, яку московити завжди демонстрували до інших народів, повертається до самих носіїв руского мира. Під час війни все частіше пресікають їхнє хамство за кордоном. Ось реакція українських біженок у Туреччині на росіянина, який образливо звертався до місцевих. Ви чому чурками їх обзиваєте? Ніхто не називав. Вони не чурки. Вони чурки. Да. А ви любите кров, да? Да. Да? Ми всіх любимо, а ви нікого не любите, крові себе. Не лише образи, а прямі заклики бомбити інші країни і не тільки західні стали звичними для державних ЗМІ Ерефії. І якщо спочатку погрожували атакувати Казахстан, то зараз вимагають вдарити ракетами по Баку. Просто так, щоб прибрати конкурента із нафтового ринку. В принципі, у Росії є средства, навіть не починаю війну, так сказати, контактну війну. Имею в виду вот сухопутную войну с Азербайджаном, там навести удары по Баку, разбомбить бакинскую нефтяную отрасль полностью, уничтожить бакинскую, эту азербайджанскую энергосистему ракетными ударами. У відповідь – закономірна реакція на так званих російських миротворців в Азербайджані. Граждане Азербайджана, расступитесь, дайте проехать колонне российского миротворческого контингента. Разворачивайся, уйди! А это что еще такое? Заблудился, а, понятно. Зе заблудился, ясно. Наскільки може, тікає від руского міра Киргизстан. Тут вирішили замінити радянські назви районів Бішкека. Одразу ж загорланили депутати Держдуми Ерефії. Мовляв, відмовляючись від російських назв, Киргизстан намагається стати на шлях України. Їм, собственно, ответили два депутата Джугур-Кукинеша. Якщо вдруг Киргизстан і рішиться для того, щоб переименувати некоторые населенные пункти на государственный язык, то это исключительно внутригосударственное дело. Постійні атаки російської пропаганди жорстко відбиває Казахстан. Націоналістичні тенденції в Казахстані просматриваються все більше і більше явственно. За шовіністичні виступи та посягання на територію суверенної держави поставили на місце посла Ерефії. Слушай, проводилка у тебя сломалась, Бородавкин, и у твоего патрона Путина вы уже 9-й месяц получаете звездюлей от доблестных украинцев. И я могу сказать, не дай бог, вы еще решите зайти к нам за легкой победой. Легкой победы у вас не будет. Вся казахстанская степь будет усыпана трупами ваших мобиков. Про окупацію та геноцид з боку Москви заявляють у тюркомовних республіках, що у складі Ерефії. Місцева опозиція почала бунтувати у відповідь на масову мобілізацію тюркомовних народів, які відправляють воювати проти України. Заявили про себе підпільні борці за свободу у Башкортостані. Әлбетте, біз өзіміздің кандидатуралығы шығарасақ. Тек шығынсақ та халық сығырмеке. Однак найбільше у Кремлі бояться Татарстану, який завжди був проблемним регіоном для московитів. У 1992 році корінне населення проголосувало за суверенітет республіки, однак її ввели до складу Російської Федерації у 2000 році. Московити скасували обов'язкове вивчення татарської мови і продовжують відрізати корінний народ від його мови та історії, знущаються над минулим Татарстану. Запрещают собираться на день памяти Хатыр-Кыны, в котором татары вспоминают день оккупации, совершают молитву запавших мучеников. И буквально через 2 недели, перекрывая главные улицы Казани, місцева опозиція виступає проти людоїдської політики Кремля і закликає не йти на війну проти України в інтересах поневолювача. Сини татарського народу, не воюйте и не умирайте за интересы ваших грабителей и притеснителей. Бойкотируйте эту войну, бойкотируйте мобилизацию.
Татари – другий за чисельністю народ Російської Федерації після росіян. Республіка має досвід визвольної боротьби і багата ресурсами. Враховуючи політичне банкрутство Путіна, місцева еліта, яка дбає про свої інтереси, починає грати свою гру. Неприємна несподіванка для Путіна сталася 23 грудня 2022 року. Москва зобов'язала місцеву владу Татарстану скасувати статус президента республіки. У Казані обурилися, почалися дебати, які намагався втихомирити сам очільник республіки. Ми обговорюємо свій вопрос, як назвати і як нам це, да? А люди це будуть сприймати, от Татарстан встав, значить, у Путіна не все нормально, Росія, вона на кусочки розоб'ється. От цього теж допустити не можна. Зрештою, депутати Татарстану зробили по-своєму. Погодили скасування посади президента, але лише після наступних виборів. Де-юре просто перейменували посаду. Найменування должності вищого должностного лиця Татарстана буде глава-раїс Республіки Татарстан. Як інформує оточення Путіна, у Кремлі знервовані, що Татарстан буде першим на вихід із федерації. Заклик місцевих еліт підтримати суверенітет республіки може підхопити населення. При цьому більшість силових структур Татарстану – теж прихильники суверенітету і за необхідності здатні озброїти активістів, які виступлять за вихід із Ерефії.